Дивіться, я до нього дуже спокійно відношусь. Я його просто не знаю. Я цю людину, я його бачив один раз в житті в коридорі в офісі президента. Ну, у вас же є якась думка про нього? Ну, послухайте, у мене думка є про багатьох людей. Я, якщо не знаю людину. Ну, от з Валерієм Федоровичем я точно майже кожного дня спілкуюся. Так, коли ви питаєте за людину, з якою я жодного разу не спілкувався, як я можу давати йому оцінку? Прогнозом його, його експертності. Я та, ну, послухайте, мене вистачає роботи. Ви вважаєте, що я от зранку до вечора маю всі ці прогнози, які там на сьогоднішній день хтось видає читати, щось з чим займатися. У мене немає часу. Може, в мене я щаслива людина, що я не маю часу там на все це звертати увагу. То ви не падаєте духом? Я не падаю духом, тому що я знаю, що, що як воно буде розвиватися. Класно все буде. Та 100% можете бути впевнені.